Спалах вірусу Ебола в Конго. Від недуги з початку серпня загинули вже 42 людини. Усього зафіксовано 66 випадків зараження. Місцеві жителі в паніці намагаються втекти з поселень осередків інфекції. Втім, влада заборонила пересуватися без спеціальних перевірок, щоб запобігти поширенню вірусу. Медики використовують експериментальну вакцину, роблять щеплення усім, хто контактує з хворими.